не знаходиться. Будь ласка, сюди. Mm-hmm. Тут поранені. Все нам поможуть, будь ласка, не відчуваєте. У мене виходить страх. Відкинувся, я вже страху пішов. Ну то все ерунда. Пройде. Вони йдуть в найвищі наші лікувальні заходи, в інститути нейрохірургії, ортопедії, травматології. Іван. Дуже дякую. Ні, я даже встану. Да? Да, ну дякую. Трохи стаючи. Ну, дуже дякую. Ви молодець. Ну, я старався. Нову батьчині, головне перемога. Дякую. А можна з вами все дуже? Можна. Можна. Апарат. Парень. Потужний. Олександр. Да, вас. Дякую. Дякую за службу. Прошу. Далі. Да. Значить, наприкінці 20-го року нам цей комп'ютер від Бундесверу вручала ваш посол Анка Фельдгаузен. Під час війни ми тут виконали не менше тисячі досліджень. Один до всіх тих самих. І у нас під час війни всім поранено. Служу українському народові. Дякую. Вітаю вас. Дякую вам. Дякую. Служу українському народові. Бережіть себе. Дякую. Президент України Володимир Зеленський. Дякую вам. Ще раз.